Комунальне господарство Чернігова готове до нового осінньо-зимового періоду майже на 70%. Але проблеми залишаються. Їх обговорювали на ранковій нараді у мерії. Сьогодні майже у два рази у тарифі поточний ремонт збільшився. Але дуже велика проблема – субсидії, які на сьогоднішній день не відшкодовуються. І от, наприклад, по комунальному підприємству КП «Деснянське», аналогічно по чотирьох підприємствах, які є, на сьогоднішній день заборгованість 1 700 000. У Чернігові пройшов тиждень сталої енергії. У його рамках відбулося чимало заходів. Так, на Алеї Героїв представляли різноманітні технологічні ноу-хау з енергоефективності. Основна фішка в тому, що світильники економлять електроенергію місту кілька разів, від 3 до 5 разів. Тобто світильник, який призначений для освітлення дороги категорії «Б», він потребує 250 Вт, вместе з дроселем 320. Чернігівщина співпрацюватиме з Великопольським воєводством у сфері економіки та охорони здоров'я. Йдеться про стажування та технічну допомогу чернігівським медичним закладам. Чим відрізняється їхня система фінансування, це те, про що зараз всі в нас говорять, це кошти йдуть за пацієнтом. Тобто пацієнт сам вибирає клініку, де він лікується, він вибирає спеціаліста, в якого він лікується. Це більше відноситься до стаціонарної допомоги. Нові зразки вітчизняної військової техніки та озброєння продемонстрували представникам ОБСЄ на Чернігівщині. Делегація з більш ніж 50 чоловік завітала до 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, що у містечку Десна. Звісно, ми ще маємо обговорити це у групі, але поки що демонстрація збройних систем, її статична частина, на мою думку, має задовольнити усіх. Як підняти виробництво вітчизняної військової техніки та озброєння, радились у Чернігові. Більше 300 представників Укроборонпрому, всіх родів військ та підприємств з'їхалися на два дні до нашого міста на вже третю щорічну науково-технічну конференцію. В сучасних умовах дуже актуально стоїть питання створення алгоритму випробувань, відпрацювання всіх складових цього процесу до вимог сучасності. Екстремальний уікенд для ветеранів АТО та членів їх сімей організували у Чернігові. Учасникам влаштували гонки на драгонботах, перетягування каната, пляжний волейбол. Найсміливіші стрибали з пішохідного мосту. Я би кожному радила переступити десь через себе, спробувати, тому що людина повинна постійно переборювати десь себе в чомусь. Саме відчуття, воно неймовірне, хочеться, щоб воно продовжувалося якомога довше. Ну, просто трохи не вистачає висоти. Чернігівські волонтери відправили чергову партію гуманітарної допомоги на схід. Цього разу поїхали не на передову, а під Маріуполь. Це майже не передова, там 30 кілометрів до передової, але якщо там на тому Маріуполі, коли прибуваєш, чутно постріл, кожен день чутно. І хлопці час від часу відбувають на передовою, на ротацію, перевіряють машини, стоять на блокпостах, ніколи отримують поранення. Ну, це не передова, але волонтерська робота – це не завжди бувати на передовій. У місті може з'явитися ще один повноцінний житловий масив. Земельну ділянку під будівництво вже обрали – 9 гектарів в районі Олександрівки. Тут на весь этот жилой, на всю эту жилую групу сделан повний расчет всего необходимого комплекса социально-бытового обслуживания, который сюда включает и отделение Сбербанка, нотариальные конторы, офисные помещения, амбулатории, то, что я говорила, это детские для досуга, для дітей, для взрослих поміщення, клубні поміщення, торгові поміщення. 61 проєкт допущено до бюджету участі. 14 пунктів для голосування відкриють в різних районах Чернігова. Їх адреси знаходяться на сайті міської ради. Голосування триватиме з 15 по 30 вересня. На останньому засіданні відхилили 6 проєктів. Причини, по яким відхилялися проєкти, були різні. В основному це невідповідність положенню загальної доступності, принцип по загальної доступності, або незрозумілі питання з авторами проєктами, ті, які ми в місті не можемо реалізувати. В області триває децентралізація. На Чернігівщині вже створено 5 об'єднаних громад, 8 ще у процесі. Ці громади, ви бачите на монітори, були проведені перші вибори, і ці громади
вони попали в перспективний план і, відповідно, вони попали в фінансування. Вони сьогодні є розпорядниками бюджетних коштів і вони напряму із Держказначейством працюють. На Чернігівщину надійшли вакцини. 25 500 доз від туберкульозу та 24 500 доз від дифтерії та правцю. Препарати виготовлені у Болгарії згідно з міжнародними стандартами. Ще один населений пункт на Чернігівщині змінив назву. Верховна Рада України перейменувала село Данине Ніжинського району в село Данина. Делегація Київської міської організації інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій зустрічалися зі своїми чернігівськими побратимами. Візит приурочили до Дня визволення Чернігова від німецько-фашистських загарбників. Ми для того, щоб поки і погода йде, заранее решили посетить один из древнейших городов на Украине. И он же город партизанской славы. У Чернігові стартував третій обласний молодіжний культурно-мистецький фестиваль «Перехрестя». У музеї сучасного мистецтва «Пластарт» молоді художники, фотографи, актори, музиканти представили свої роботи з різних напрямків мистецтва. Проект «Краса врятує український туризм» стартує з Чернігова. Його мета – зацікавити туристів. Вже визначено 12 легендарних місць, де будуть проводитись зйомки відомих публічних жінок нашого регіону, які передаватимуть красу пам'яток за допомогою власних емоцій. Ми проекспериментували. Чесно кажучи, інтерес до Качанівки, коли ти фотографуєш, не просто викладаєш там якісь світлини умовно з палацем, а коли ти сам перевцілюєшся в легенду, а Качанівка – це був центр аристократичного життя, світського життя. Концертом у міському палаці культури відомий німецький гурт «Доро» розпочав українську частину світового турне. Понад 2800 концертів зіграно легендою на 4 континентах і в 60 країнах світу. Тур гурту Україною перший. У Чернігівському реабілітаційному центрі номер 2 планують відкрити нове відділення для особливих дітей. Всі і батьки, і учні зможуть отримувати реабілітаційні послуги, а також консультації логопедів, психологів, психіатрів, лікарів-неврологів, саме з того, як в подальшому розвивати свою дитину, як робити навчальний процес для дитини і приємним, і корисним. Аварійну підлогу 22-му ліцеї, яка через несправний трубопровід під фундаментом провалилась, відновили. Вже все усунуто, ті проблеми, вже труба повністю замінена на нову. Зараз вирішується питання про повний капітальний ремонт переходу, або як він у нас називався, це зал ЮНЕСКО. Біля палацу урочистих подій з'явилися новенькі фігурні конструкції з квітами у термо. Чашах. Чернігівці приємно здивовані новинками благоустрою. У нас сьогодні торжество, от ми сьогодні приїхали, у нас була велика неожиданість, тому що тут так багато цвітів. Найактивніших та найуспішніших чернігівських спортсменів привітав напередодні професійного свята Дня фізкультури та спорту мер міста Владислав Атрушенко. Грамоти, подяки, квіти і матеріальну підтримку отримали як тренери, так і їхні вихованці. Є ідея з будівництвом стадіону «Локомотив». Є ідея з будівництвом спортивного комплексу на стадіоні «Юність». От. І є така ще ідея, вона якби, навіть вона вже дуже давно ця ідея, це будівництво спортивного такого якогось комплексу, трансформеру, такого, щоб там можна було і концерти проводити, і змагання там, і так далі, і так далі. Повернулися наші олімпійці Олена Костевич, Дмитро Митрофанов та Ольга Бібік. Хоча й без медалей, але з позитивним настроєм. Зустрічати спортсменів зібралося керівництво міста та області. Велика честь те, що наші три найвидатніші спортсмена попали на Олімпійські ігри. Тому що просто так на Олімпіаду не їдуть, на Олімпіаду треба попасти, завоювати ліцензію. І дуже складний шлях пройшли наші видатні чернігівські спортсмени для того, щоб завоювати, здобути ці ліцензії і попасти на ці Олімпійські ігри. У Чернігові фінішував дитячий турнір з пляжного волейболу.
турнір з футболу між силовиками провели на оздоровчій базі прокуратури. За перемогу боролися 8 команд. Всеукраїнський олімпійський урок у Чернігові був масовим. Нагороджували кращих спортсменів, а потім пройшли марш-парадом з Красної площі до Центрального парку культури та відпочинку. Найочікуваніша подія осені. Міжнародний фестиваль «Чернігів Джаз Опен 2016» два дні гримів на зеленій сцені у Чернігові.